Маленьке місто з великими заторами. Для Хмельницького це вже реальність. Особливо часто транспорт скупчується на Кам'янецькій, яка просто не розрахована на таку кількість автівок. Пробки бувають так доволі часто, особливо в час пік, коли всі біжають, поспішають на роботу. Тим часом у Європі вже давно визначилися із пріоритетами і далеко не на користь особистого автотранспорту. Такі міста, наприклад, як Берлін, Копенгаген, Лейпциг, давним-давно прийняли концепцію, де на перше місце в пріоритетах ставлять пішохідний рух, на другому – велосипедний рух, на третьому – громадський транспорт, особистий автомобільний транспорт на останньому місці. Хоча така концепція, визнають велоактивісти, діє лише за умови вирішення всіх проблем, адже транспорт у місті не лише особистий, а й громадський та вантажний. Тим часом перевізники нарікають на недостатню кількість транспортних розв'язок у Хмельницькому. Ті, що існують, з'явилися ще за радянських часів, а про появу нових розв'язок ніхто не дбає. Чи не єдиним конструктивним рішенням у цій сфері перевізники називають зведення шляхопроводу через залізничну колію, що з'єднав вулиці Толстого та Пушкіна. Відтоді, кажуть, стратегічно-транспортними питаннями посадовці у Хмельницькому не займалися. При вільній Україні де в нас побудували транспортну розв'язку? Жодної. Ну, крім того, що приступа був там трохи, цей міст зробив. Все. І ніхто не збирається будувати. То про що який транспорт? Як ми маємо рухатися? Основною проблемою фахівці нині називають відсутність нормального сполучення північних мікрорайонів обласного центру з південними. Цю проблему збираються подолати, збудувавши дві транспортні розв'язки, що теж перетинатимуть залізничну колію. На сьогоднішній день замовляється проектно-кошторисна документація для будівництва транспортної розв'язки з Старокостянтинівського шосе через залізницю до обласної лікарні. Іншу розв'язку планують звести в кінці вулиці Свободи, знову ж таки через залізничну колію з виходом на вулицю Купріна через військову частину. Це дасть можливість в майбутньому часі відпрацювати нову транспортну сітку міста, тобто, якщо сказати так по-народному, маршрути транспорту будуть зовсім інші і по-іншому будуть ходити. І це дасть можливість покращити транспортне забезпечення, в першу чергу, для мешканців міста, ну і також, зрозуміло, для перевізників. Така транспортна революція у Хмельницькому – задум не дешевий. Йдеться про сотні мільйонів гривень, тому і конкретні строки появи розв'язок називати зараз ніхто не береться. Світлана Русіна, Андрій Лазарук, Михайло Габрух для інформаційного випуску.